Додому на карантин повернуться майже 170 одеських моряків. Інформацію про те, що нашим співвітчизникам потрібна допомога від Міжнародної федерації транспортників, отримала профспілка працівників морського транспорту України. Моряки працювали на круїзному лайнері «Main Ship 3» під прапором Мальти. Наразі для них організований чартерний рейс до Києва, 167 жителів Одещини відвезуть додому на автобусах. Усі вони проведуть необхідний період самоізоляції в домашніх умовах.